Вот такая у нас осень. Передача даних включен зараз 17 годин 39 хвилин. Это вот рябина, ось такая ось. Тут желтое еще не все, но частично уже есть. Вот то, что уже засыхает. Вот так вот. Вот. Это даже желтое дерево уже вот. Немножко подольше уделю время вот такой погоде. Потому что потом либо листья попадают и их сразу уберут, либо не будут такие желтые уже. Потому что пока одни листья желтые, одни листья желтые, то другие уже опадают. Все не одновременно так у нас. Поэтому вот такую красоту показываю, как есть вот. Хоча ось тут дуже красиво. Ось тут дуже красиво. Нападало ось. Як.
ось така краса, ось. Осінь така красива. Це неможливо пропустити, тому що це дуже красиво для тих, хто осінь любить. Це, я кажу про дерева, про дерев'я говорив. Ось так от. Ось такі кущі тут. Ось так вітер віє. Ось так красиво тут. У нас навіть є такі красиві червоні дерева. Ось. Красний дерев его. Такие вот. Не знаю, почему такой цвет не передается точно, но лучше, чем я снимаю, снять я просто не могу. Хотя, если чуть-чуть цвет изменять, то совсем тришечкой. Тришкой вот. Как-то так. Краса зберігається. Тут. І каштани. І каштани тут. Ось. Отакі. Навіть ще квіти є тут. Ось тут листя нападало.
Ой, да ну, блядь. Я их заснимал, надо мне. Ось тут так красиво все у листях. Так красиво все тут. Ось тут такі квіти, не знаю їх назви. Ось тут така краса. Краса. Краса, ой. В общем. Навіть калюжа є. Осіння така. Зараз ще калюжа. Ось тут така краса. Ось тут так красиво. А це є купа листів. Ось тут так. Ось тут так.
Ось, а тут таке листя. Ось. Гуарка ще. Ще навіть отака. Який зараз нароблять. Ось. Thank you.